Вітаю! Згідно зі статистикою, яку оприлюднює міський голова Андрій Білоусов, у Кам'янському вже кілька днів не змінюється кількість хворих на COVID-19. Так, за останньою інформацією, у місті 28 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. Причому 12 осіб одужали, а 16 ще лікуються. У місті все ще триває карантин, проте частина мешканців починає про це забувати. Зараз періодичні дощі сприяють самоізоляції, однак у теплу, суху погоду кількість людей на вулицях збільшується. Із власних спостережень зазначу, що дедалі частіше цілі компанії можна помітити у дворах або якихось скверах. Знову люди починають забувати про дистанцію, у чергах на касах хтось регулярно дихає у потилиці. На відкритому просторі дуже мало людей користуються засобами індивідуального захисту. Заклади, які працюють, де висять попереджувальні оголошення про обов'язкову наявність масок, все ще пускають тільки в них. Це магазини, аптеки, відділення пошти. Проте в деяких продуктових, наприклад, якщо на початку карантину рахували кількість людей у приміщенні або пускали тільки по черзі, щоб уникати скупчень, зараз таких заходів не дотримуються. Однак варто зазначити, що деякі крамниці все ще контролюють ситуацію у своїх приміщеннях. Також, що цікаво, в одному з торгівельних центрів міста, де на першому поверсі працюють кілька магазинів, з обох боків стоять працівники, озброєні розпилювачами і з дезінфікуючим засобом, тож в будь-якому випадку, не обробивши руки, не пройдеш. Більше про ситуацію у Кам'янському дізнавайтесь у наступних випусках. Марія Курач, новини 11 каналу.